Це садівниче товариство «Тернопільське». Воно знаходиться за 3 кілометри від центру Тернополя, каже Анна Кордяк, яка тут живе. Всього на території товариства площею 150 гектарів. У своїх будинках постійно проживають 96 сімей. Анна Кордяк показує свій будинок. Каже, живе тут понад 10 років, але прописки немає. В міській раді нам відмовляють в приписці, тому що вони все говорять, що це ми за межами міста, але документація оформлена міською радою. Отримала я землю під садівництво в 91-му році від Тернопільського, від Котківецького радгоспу. Але ця земля була видана мені міською радою. От. Проживаю я вже постійно з 98-го року в будинку, без приписки, без нічого. Будинок в мене приватизований, документи в мене всі оформлені, платимо всі податки, які положено. Ми навіть визвати швидку ми не можемо визвати, чи пожежна, чи міліція, чи навіть хтось народився, зареєструвати дитину неможливо, тому що у нас немає Мін'юстом зареєстровану вулиць. Ми собі самі поназивали вулиці. От Соняшникова, Привітна, Довга оця вулиця. Немає прописки і мама двох дітей Тетяна Підгірна. Ми ніде не зареєстровані, ми проживаємо тут, а прописки не маємо. Нас діти відвідують садочки, ми сплачуємо як іногородні діти, тому що ми не зареєстровані. Нам це дуже великі незручності створює, тому що ми не можемо ні голосувати, ні взяти будь-яку довідку. Ну, абсолютно нічого. Але податки, ми саме головне, що податок в місто за квадратуру лишню ми сплачуємо кожного року. Ми вже добиваємося, стільки ходимо в міську раду, щоб нас прописали, зареєстрували, дали нам якусь елементарну адресу, прописку, нам нічого не дають. Заступник міського голови Тернополя Володимир Дідич, з яким зустрілися члени садівничого товариства у міській раді, запропонував, як можна вирішити питання із місцем реєстрації. Але члени садівничого товариства Тернопільське не погодились. Закон передбачає можливість реєстрації людей без місця проживання. Чи він вас влаштує? Розумієте, якщо ви ставите питання просто, що я, Дідич Володимир, хотів би бути десь зареєстрований, то управління соціальної політики людей без місця проживання закон дозволяє реєструвати за адресою управління соціальної політики. Як таких людей, які не мають десь без місця проживання там, і так далі, і так далі. Тобто тоді, як ви кажете, прописка у вас буде, але вона не буде в Тернопільському вашому дачному товаристві. Такий варіант вас влаштовує. Член садівничого товариства Тарас Гніденко каже, вирішити проблему можна, приєднавши територію товариства до обласного центру. Начальник управління архітектури, містобудування та кадастру Василь Бесага повідомив, зробити це можна лише після проведення моніторингу. Аналіз йде, в принципі, так би сказати, по всіх показниках, враховуючи, що воно дає приєднання, так, раз. Потім, які моменти виникають, це енергозабезпечення, водозабезпечення, газозабезпечення, каналізування – це обов'язково. Мотив – вигідно для міста приєднувати, не вигідно, як коли буває, бо це дуже великі затрати, ви самі розумієте. І коли ці моніторинги йдуть, ми їх виставляємо на сайт міської ради, і їх розглядають депутати і депутатські комісії. Вони потім говорять, що згідно тих моніторингів, навіть по-вашому, нема доцільності приєднувати, або ми приєднуємо цих людей, бо це наші люди, це наша територія, і нам це вигідно. І тоді вони включають в межу міста, розумієте? Ви за межами міста. Провести збори садівничого товариства і прийняти на ньому спільне звернення із своїми вимогами та пропозиціями, які розглянуть на засіданні виконавчого комітету, запропонував заступник міського голови Тернополя Володимир Дідич. Голова садівничого товариства Михайло Смаль прокоментував це так. Перший документ, який вони хочуть, щоб надати документ, це є протокол зборів, загальних зборів, де маємо викласти той збор, що ми маємо, щоб нас приєднали до міста. От з того будемо починати. Тарас Гніденко, який проживає у будинку на території товариства, каже. Нас це не влаштовує. Далі плануємо шукати шляхи, як це можна вирішити. Далі звертатися до міської ради. Якщо не до міської ради, будемо далі звертатися в Верховну Раду. Василь Бесага показав нам генеральний план Тернополя. Генерального плану міста, от це місто є. Дана територія, як ви бачите, знаходиться за межами міста Тернополя.
Територія є виділення для ведення садівництва землі сільськогосподарського призначення. Це є землі садівничого товариства Тернопільське. І належить до форми власності державної, розпорядником які є на даний час Держгеокадастр області. Ситуацію прокоментував адвокат Іван Парубій. По ситуації, яке виникло у цих людей, я би сказав наступне. У них проблема не в прописці, так званій, тобто в визнанні факту реєстрації місця проживання. А у них проблема іншого характеру. Проблема, що вони хочуть користуватися тими можливостями, які користуються жителі міста Тернополя. А відтак у них стоїть питання введення в межі міста Тернополя цих дачних будиночків, вже житлових будиночків і тої земельної ділянки в межі міста Тернополя. На жаль, як на мене, ця проблема не вирішується тут на місцевому рівні. Це треба вирішувати у Верховній Раді. Анжела Шова, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.